Зубрівка або зубровка – це традиційний напій в цій частині світу, у нас на Галичині, бо вона зародилася ще в 14 столітті в Речі Посполитій. Хтось з мандрівників, який йшов шляхом з Вільна, тогочасного теперішнього Вільнюса, до Кракова, натрапив в Біловезькій пущі на траву зубрівку. І через її ароматичні, властивості, напевно, хтось вирішив настояти на ній самогон або горілку, я не знаю, що в ті часи було, напевно, все-таки самогон. І через, як я кажу, ароматичні властивості оцінили напій, і він здобув популярність. Спочатку в Польщі, потім розповсюдився, особливо в 20 столітті, на велику частину світу. От, така зубрівка наша виглядає. На початку 14 століття вона припала до смаку шляхті, але, напевно, почали її готувати все-таки не шляхтичі спочатку, а прості селяни. І за допомогою саме цієї зубровки трави маскували все-таки, напевно, якісь, не знаю, сивушні масла, збагачували напій, бо в той час не всі, думаю, знали принципи подвійної перегонки і так далі. Не можна було дістати такого професійного обладнання, напевно. Як можна в магазині Craft Store, який є спонсором цього відео, там можете придбати набори, такі набори, інші набори, все обладнання для перегонки, дистиляції, браги, взагалі для домашнього крафту, сире і так далі. І багато-багато більше. От. Отож, тепер до самого приготування. Які інгредієнти я використовував для цієї зубровки? Найперше – це, звісно, що спирт. Я взяв найкращу горілку, яка в мене була, тобто я її сам вигнав з цукрового дистиляту. Відео, звісно, що є на каналі. Розбавив до харчової спіртуозності 40 градусів. Тобто настоюємо саме в 40-градусній, не в 60-градусній, 70-й і так далі, як робимо на дубі, а в 40-градусній нормальній горілці. І просто, як ви можете собі здогадатися, висипав в міст пакетика в цю 3-літрову банку, вона так і є. От. Настоював я нашу прекрасну зубрівку, так як і вказано в інструкції. Десь 14-21 день тут подається, я десь приблизно, ну точно більше, ніж 2 тижні було. Може, навіть і до 3 так і було. От, в темному місці. І збовтувати, що я і зробив. Профільтрувати напій треба було, але я її не фільтрував, бо я просто зібрав зверху трубкою. І бачите, вона досить чиста. Надзвичайно чиста, практично немає ніякого суспензії. Але, якщо ви хочете одразу розбавити всі 3 літри, то треба все-таки добре профільтрувати і дати настоятись, бо внизу є багато досить дрібної фракції. От. Так, для дегустації, звісно, що взяв легеньку закуску. Бачите, ковбаски, все таке. Ну, я думаю, якраз під горілочку, зубровочку. Те, що треба. Давайте будемо пробувати, що в нас вийшло. Взяв пляшку з-під первака, але це не для того, щоб рекламувати горілку, а для того, щоб просувати автоматику від Перваченка. Вона також називається первак. Тому не подумайте. От. Зробимо декілька ковтків. Ну, що скажу по ароматиці. Дуже нагадує зубровку, яку можна, чи зубрівку, яку можна придбати в магазині, звичайно. Між іншим, зубрівки є дуже багато видів. Саме це зубрівка. Ну, звичайна зубрівка. Є зубрівка золота, біла, чорна і так далі. Це саме найстандартніший рецепт. Ну, така, ну, якщо мої відчуття, то асоціації. Це є запах якогось такого сіна, змішаного з м'ятою. От. Ну, не знаю. Досить цікаво, досить цікаво. Давайте спробуємо. Бляха. То алкоголік з мене поганий. Треба зробити, буде таке, знаєте, чорний кран вставити. Такий, типу. Щоб люди не. Щоб. Та я запис, де, щоб люди не думали, що я п'ю багато.
Так, я не люблю пити, я люблю створювати напої. Дегустувати. Ну, дегустувати. Насправді, ну просто мені так не пішло. Насправді напій дуже м'який. Надзвичайно м'який. Ну, навіть, я навіть не знаю, з чим порівняти. Ну, якісь медові нотки. Кора, ну але, ну луг свіжий, свіжо скошена трава, луг, травень, червень, ну, такі асоціації, дуже приємний нам напій, м'який. Надзвичайно легко п'ється, надзвичайно. Давайте закусимо салямкою. Під ковбаску саме те, що треба. Або під сальце, не знаю. Що може бути краще? Два слова про такі набори. Що? Я скажу зразу, я не є прихильником, щоб робити віскі з набору і так далі. Коньяки якісь там з набору. Такі напої я готую методом перегонки з солоду або на, ну, іншим методом ферментації і так далі. Ферментів, там кодзі є, що можна робити. Але от саме зубровку або якусь іншу настоянку, калинівку, калганівку, хреновуху, чи як вона там правильно називається, перцівку. Я думаю, що все-таки з цих наборів можна виготовляти. Бо ви собі вигнали горілку, можна гнати там житню якусь, пшеничну, яку хочете, чи цукрівку, як в моєму випадку, і збагачувати її справжніми травами чи справжніми там ягодами. Тому все-таки, якщо говорити про саме настойки, які робляться методом настойок, то такі набори дуже варті уваги. Всіх їх придбати можете, як я казав, Craft Store. Я надію, що передає добре камера колір, бо вона така, ну, дуже цікавий має колір. Такий зелений-зелений. Вже підсвічу. Давайте я підсвічу, напевно, напій, щоб ви бачили колір справжній. От. Надію, що передає камера. Не передає. Ну, але маєте принаймні уявлення собі, який вона має колір. Досить насичений, такий зеленкуватий. Колір мені особисто дуже схожий на абсент. Справжній все-таки абсент. От такий не фарбований харчовими барвниками, а справжній абсент. Спробуємо ще трішки. Буквально. Пів. Ну, не знаю, ну приємно. Випив другу чарку, як в нас на Галичині кажуть, кілішка. Ну, не знаю, бачите, я навіть травку ще всередину запхав так гарненько. Досить тематичний напій. Дуже тематичний. Ну і третій. За ваше здоров'я. Сподіваюсь, надихаю вас на створення, ну і випробування нових якихось напоїв. Там, бо мені взагалі все цікаво спробувати. І віскі вигнати домашні, і просто звичайну брагу перегнати. Не знаю, мені подобається пиво зварити. Ваше здоров'я. Так, варте уваги, 100%. Тобто саме настойки з наборів можна готувати. Я думаю, ніяка магазинівка, навіть магазинна зубровка не зрівняється з тією, в якій дійсно плаває трава. Я не знаю. Все. І що надихнув вас на створення цих напоїв? Обов'язково відвідайте магазин Craft Store, виберіть собі набор, там є дуже багато, дуже великий вибір. Дякую за увагу. Побачимось.